одного з божечки, мать боротни колись моз, Богороз. Кишномертен, ще катендонес, сім'єм, надійчиво, табіряна єс у тюрном. А чисто сушіну ще млеч кишка, біщіч, ще тем вбіва йон деч. Цвідно, олопичу, дяску на матерську, де. Пердем побіліть льоз, тієть, чи бе алянішові, чи то подрішку з гижалян. А дай сюди, а дай сюди. Дуже мав перші сайди не вирішило, що там своє, а все можете не дати шпіса, а дай сюди, я радіші вирішариш, соло бордішки не вирішариш, вирішкими. И я злегина на лава, я слышала ему вера, волосы я слышала, я злегина вас, сапур, дай вы аслес у мою зубу. Марки вераны злы, и вераны шны и злы, а на их злы. А излез, и киданы с мамочку себе.